Привіт! Ви на каналі Вязання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, не навчаю, я тільки показую, що я зв'язала, що я вяжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні хочу показати ось таку жилетку, яку я зв'язала з ниток Alize Lana Hold Classic. Це перев'язаний виріб. В попередньому відео, там де я розповідала, що на місцевому ринку купила нитки мохер зі знижкою. Я показала ось такий величезний шматок розпущених ниток. Це був у мене светр. Той светр був зв'язаний згори вниз регланом. Не дуже зручно мені було його носити, щось я там з горловиною дуже чи велику зробила горловину. І до того ж він закашлатився. Не те, що закашлатився, він був новий, пару разів вдягнеш і нитка кошлатиться. Це мені не сподобалося, то я вирішила його розпустити і зв'язати жилетку. Коли я почала шукати візерунок для жилетки, то спочатку я думала, зв'яжу щось просте. І зв'язала спинку таким візерунком лапша. Три лицьові, одна платочка. Вона зв'язалася у мене дуже швидко, я вив'язувала там пройму, все. Але коли я зв'язала всю спинку, вона в мене досить довго лежала. Думаю, боже, щось мені не подобається. Мабуть, не буду я носити таку жилетку. Вирішила пошукати щось цікаве. Шукала на просторах Ютуба, Пінтереста, жилетки є багато, і фасони такі цікаві, але зв'язані вони дуже просто, навіть лицевою гладдю, хоча вигляд мають дуже-дуже класний. Ну, я лицевою гладдю в'язати не хотіла, щось хотіла цікавіше. Тому почала гортати ось цю свою книжку. І, гортаючи, натрапила ось на ці листочки. Ось на ці листочки, які не зв'язав, мабуть, тільки лінивий. Ці листочки, як їх всі називають, листочки кученелі. Ці листочки, тими листочками у мене зв'язала подружка. Светер доньці, собі жилетку зв'язала. Ну, думаю, ще якщо я зв'яжу, то це ж буде взагалі. Хоча, ми разом так ніде не ходимо, щоб в однаковому були. Вирішила зв'язати такими листочками. Зв'язала спинку, мені дуже сподобалось. Думаю, хай будуть ці листочки і у мене. Так, з чого ж я починала? Внизу резинка 1 на 1, 7 см, спицями номер 4, 100 петель набрала. На мій розмір ОБ у мене 100. Набирала на спиці номер 4 100 петель. В останньому ряду додала 13 петель. Перейшла на спиці номер 5. Всього за розрахунком візерунка 113 петель мені знадобилося. Наперед і на спинку. Жилетка зшивна. Ось тут бічні шви. Зшивала голкою вертикальним трикотажним швом. Ось так має вигляд вертикальний трикотажний шов. Так, пройму не робила. Полотно в'язала рівно. Я вирішила, що у мене буде спущене плече. Але для спущеного плеча я не стала додавати тут петлі. Я вирішила зробити більш глибокий скіз плеча.
На плечі я залишила 40 петель, поділила їх, всі петлі, на 8 частин. У мене вийшло 7 розворотів по 5 петель. Я залишала по 5 петель відкритих і зшивала плечі гачком. Плечі зшивала гачком. Ось я дивлюсь на цю жилетку, вона коли лежить, начебто здається, що плече майже рівне, але 7 розворотів – це досить глибокий скіз плеча. Якщо ми візьмемо ось цю точку взяти і покласти рівно ручку, ми побачимо, да, що тут немає того прямого кута. Такий скіз плеча досить-досить глибокий. На горловину я залишила 33 петлі, закривала попереду центральні 11, один раз 3 петлі і 4 рази по 2 петлі. Спинка зв'язана ідентично переду, але виріз не такий глибокий, звичайно, як попереду на спині. На спині закривала теж центральні 11 петель, 2 рази по 4 і 1 раз 3 петлі. Все, більш нічого я з цією жилеткою не робила абсолютно. Все зв'язано два полотна рівне, виріз горловини попереду, по спині і все. Хотіла зробити обв'язку на проймі, але на обв'язку мені не вистачило пряжі. У мене залишився ось такий шматочок. Я спочатку думала, ну де я могла подіяти? Був цілий светр, а пряжі не вистачило. Ну, по-перше, светр у мене був зв'язаний на спицях номер 6 і менше петель було набрано. Це я точно пам'ятаю, менше було петель. До того ж, я той светр 2 рази попрала в пральній машині на звичайному режимі. Завжди перу на делікатному, а там тут вирішила щось я попрати на звичайному режимі, і він підсів. Ця нитка підсаджується, майте на увазі, прати тільки на делікатному режимі. Alizela на Gold Classic на піввовна. У мене була ціла упаковка цих ниток. Я думаю, ну куди ж я їх поділа? Так, я ж думала, куди я поділа ці нитки. І згадала, що я зв'язала ось таку шапку собі. Вона зв'язана на спицях номер 4, здається, в одну нитку. Ось такий підворіт. Симпатичний візерунок. Теж, до речі, брала цей візерунок. Знайшла його в своїй книзі Лідії Кльос. Ось такий підворот. У мене прибрати треба. Так. Ще шапка така легка. На від 0 до плюс 5 дуже-дуже зручно, не жарко і не холодно в ній, тому передумала розпускати. Ще з цих ниток у мене зв'язана ось така шапка. Ось така. Тут я вже додавала одну ниточку кідмохеру, ось така маківка. І ця шапка більш тепла, вона вже на морозну погоду. До цієї шапки я ще зв'язала ось таку маніжку, вона теж з додаванням однієї ниточки кідмохеру. Ось і всі у мене нитки вийшли. Маніжка з таким куточком, позаду рівненько.
Цей куточок я вив'язувала короткими рядами. Там, де закінчується або починається шия, в кожній виворітній смужці я додавала по одній петлі. І у мене не 2 на 2 получився вже візерунок, а 2 на 3. Щоб маніжка легла на плечі ось тут і не стягувала. І вона досить добре лягає. Нічого не стягує. Набирала, щоб пролізла через голову, набирала набірний край, болгарський зачин. Ось так. Ось і всі ниточки з упаковки, що в мене була, я вив'язала. Ось такі мої новенькі вироби. Ну що ж, дякую всім за увагу. Бажаю всім нашої перемоги, миру, добробуту, міцного-міцного здоров'я, терпіння та натхнення. Хай щастить!